Вітаю вас, добірне товариство. Сьогодні зустрів одну людину, колишнього свого співробітника Віктора Івановича, який колись мені, ну, зайшла, звісно, бесіда про поточний стан у нашій державі. Ми з ним, ну, однодумці, він трошки старший за мене. Але такий мужичок конструктивний, ну, є до чого придратися, але в нього є свої досягнення, я його за це поважаю. От. І пішла мова про що? Про, значить, стан дій цих справ у державі. Ну і, зокрема, там заяви нашої героїні Савченко Надії. От, зокрема, ну і так далі. І я ж згадав, до речі, якщо про Савченко балакать, то вона ж колись, ну, заявляє іноді, що ми її не зрозуміємо, бо ми не сиділи там. Так от я згадав якраз оцього ж Віктора Івановича, він мені колись сказав: так, от у мене друзі, практично всі друзі сиділи в тюрмі. І коли вони збираються, ну, йому ж кажуть: ну ти не сидів, ти не зрозумієш. Так от я, він мені сказав, ну, значить, я умніший, якщо не сидів. Не знаю, до чого це вона заявляє, наша депутатша. Невже ми тепер будемо жити по поняттям? Ну, це так. І щодо цього я другий випадок в своєму житті згадав. Коли служив я в армії на Далекому Сході, от, тоді вже були військові прокуратури, але я мав свою думку ще тоді, був з нею, погоджувався з нею, ну і висловлював її, і до мене тоді ще насторожено так люди відносилися. Було їм незвично, що в ті радянські часи людина могла висловлювати свою думку напряму. А я ще старий сепаратюга. Я вже колись казав, що ще в ті часи ми мріяли, щоб Україна відділилася. Тому я давній сепаратист. От, правда, ми тоді мріяли відділитись від Радянського Союзу. І не думали, що Радянський Союз, ну, принаймні, Росія тоді перша заявила про те, що виходить із складу Радянського Союзу. Ну, відбулося. Так от, ну, була така подія в мене, випадок такий. Значить, я зайшов, щось мені треба було в кунгі. Ну, це така машина, там різні інструменти, токарні, станки, точильні, сверлильні. От, а ними завідував начальник ракетно-артилерійського зброєння РАО. Це зараз, раніше це було РАО. От. І він теж був такий, мав свою думку. Але він був москвич. Ну, а до москвичів, звісно, була ж така, відношення таке специфічне. Їх не любили в Радянському Союзі ніхто, москвичів. А особливо в армії це проявлялося. А от дідушку Тішина, його так і називали, Дембіль Тішин, ну, майор, він дослужив, ну, так, це я ж не знаю точно, ну, казали так, що він дослужив до 5 років, повинен був іти на пенсію, його не відпускали. Ну, типа, як, значить, покарання таке було. Залишили в армії, як на каторзі. От. І до чого я веду? Що, ну, ми з ним ніколи не спілкувалися. А тут я заходжу, і він мені так задає таке питання провокативне. Ну, мабуть, чув, що в мене є своя думка. І так мені задає це питання, між іншим, так. А, мол, як, ти вважаєш Матросова героєм? Ну, я йому відповідаю. Звісно, я повинен вам відповісти, що я як радянський солдат, сержант,
чи старший, я тоді вже був сержант. Я повинен відповісти, що матросу – герой. Але, перебуваючи у, чи маючи досвід перебування у радянській армії, зокрема в учбових підрозділах, я можу як командир сказати, що якби він вмів кидати гранати, то не потрібно було б оцей подвиг здійснювати. Ну, і ставати героєм. От, так от, і ще одна обставина, про яку я хочу в цьому контексті сказати. Ви знаєте, от, коли збираються люди вже так, які пожили і кажуть, що от є що згадати, нема що дітям розказати про різні пікантні, значить, випадки. Так от, щодо наших героїв, мені здається, все навпаки. Є що розказувати, а згадати нічого. Ну, я думаю, ми продовжимо цю тему. Тому що коли... Давайте я зроблю окрему меліорацію щодо героїв, і, зокрема, мабуть, про нашу дорогу Надію Савченко. Змінюйте світ на краще. Якщо ви мені зі мною погоджуєтеся, підписуйтеся. Ви знаєте, бачу багато чого цікавого. Підтримуйте мене отак. Або, ну, проявляйте своє невдоволення. Я ж не істина в першій інстанції, тому не претендую на абсолютну правоту. Я просто в межах діючої поки Конституції, відповідно до статті 3 та 5, висловлю свої, так сказати, побажання. До побачення.